Інформаційний ранок на телеканалі АТR продовжує програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Вітаю усіх, хто до нас щойно долучився, приєднався. Говоримо зараз про стартапи. Зокрема, аби обговорити цю тему, ми запросили гостю Ганну Петрову, генерального директора Startup Ukraine. Пані Ганно, доброго ранку. Доброго ранку. Давайте почнемо, напевно, з елементарного. Що таке, власне, стартап і для чого він потрібен? Якщо взяти стартап, є стартапи технологічні, які використовують інновації, є стартапи, які тільки починають, взагалі, початківці в бізнесі. Але головне, дефініція стартапу – це проект, який швидко можна масштабувати. Проект, який знаходить бізнес-модель, і можна її швидко масштабувати для того, щоб швидко заробити гроші. Зокрема, цікаво зрозуміти, від чого, в принципі, залежить розвиток такого явища, як стартап, зокрема в Україні, і які фактори, які чинники впливають на нього? Впливають, якщо взяти, я займаюся розвитком підприємництва, я не дуже люблю слово стартап, а саме підприємці, тому що ти можеш бути на різному вже рівні розвитку, в тебе може бути кав'ярня, ресторан чи IT-проект, тому краще там говорити початківці в бізнесі. І головне, насправді, це, якщо взяти 5 років, які займаюся, це були приклади. Це були приклади вже історії успіху, що є люди, які щось створюють в Україні. Тому що, якщо згадати 5 років назад, було дуже важко знайти людей, які почали там з інвестицій, чи з якихось своїх грошей, а не взяли десь чи вкрали, а самі робили, створювали себе. Тому це приклад. Інше – це побачити можливість в підприємництві. Тому що зараз підприємництво все більше і більше стає популярним. А згадаємо, насправді, навіть рік тому чи 2. Підприємець бути не дуже я хочу. Навіть зараз молодь не дуже хоче бути підприємцями. З цим треба працювати. Чим це зумовлено? Нестабільність в економіці країни? Це насправді через сім'ю. Якщо в тебе є приклад, все йде через сім'ю та університет, насправді, так? Якщо в тебе є приклад батьки, дядя, я не знаю, тітка, так, які, наприклад, чи друзі сім'ї, які роблять бізнес, ти побачиш приклад. Дуже мало для молоді є прикладів, які їх надихають. Я питала в молоді, 15 років, 18, кажу, хто для вас приклад молодіжний взагалі? Ніхто не каже про підприємців. Максимум – це Вакарчук, а друге – це міжнародні зірки, міжнародні герої. Тому вони поки що молодь саме не знає своїх героїв. Ті, хто вже старші, вони читають інтернет, більш дивляться, їм вже цікаво. Тому що все ж таки це можливість заробити гроші своїми талантами, своєю ідеєю. Дуже важлива насправді ідея – то можна мати мільйони цікавих ідей, але нічого не зробити. Головне, що є люди, які взяли ідею, чи навіть, можливо, вони знайшли цю бізнес-модель в Штатах, наприклад, так? Подивилися, надихнулися, і потім зробили, я знаю просто такі проекти в Україні, потім надихнулися і зробили це тут. І вони успішні, і вони заробляють самі гроші, дають робочі місця. Мені здається, що дуже важливо це якраз виховання сімейне, і в нас дуже багато є ще в голові стереотипів. Страх – це взагалі. Страх, що помилки не вийде. В принципі, глобальну культуру, так, українців? Так, тому я займаюся, саме наша місія в Startup Ukraine – це якраз створення культури підприємництва. Тому що це мислення. Тому що спочатку ти повинен тут змінити своє мислення, що ти можеш, тебе вийде. Якщо не вийде, окей, зробиш інший. Всі ж, насправді, успішні приклади американські, наприклад, чи європейські, вони всі мали багато помилок. Так? І їх всі проекти, які зараз успішні, це, можливо, 10-й, чи 5-й, чи навіть 3-й, але вони робили помилки. Це навчання, це мислення. Друге – це навички. Зрозуміти, як я можу відкрити бізнес, як пропрацювати ідею, як порахувати фінансовий план, як зрозуміти свою бізнес-модель. І третє, завдяки цьому відбувається якраз і культура ведення бізнесу, коли людина вже по-іншому веде, вона працює з стратегією, така стратегія він-він, так? Коли один одному допомагають партнери, не конкурують. Це такий левел дуже вже великого, скажімо так, культурного відношення,
взагалі до ведення бізнесу. Ви дещо попередили моє запитання. Власне, стартап Ukraine, він займається тим, аби навчити, що таке, як бути підприємцем, правильно? Так. І ви вже розповіли про певні проблеми, з якими ви стикаєтеся, але це більш психологічні і ментальність. А на практиці, можливо, з боку законодавства, можливо, з боку влади, тобто як це втілити на практиці і які там найперші проблеми? Головне це зараз зробити все ж таки, тому що я просто була волонтером в команді, яка створювала програму стратегію розвитку підприємництва МСБ малого середнього бізнесу в Україні. І вона була прийнята, але до сих пір не зробили план. Так, що робити далі? Стратегія, але ж треба план, а потім хто це буде робити. Тому головне це, якщо на рівні законодавчому треба, щоб все ж таки план був прийнятий, і люди, які будуть це робити. Головне для підприємця – це підтримка, не скажу, що моральна, звичайно, важливо податки на різних рівнях. Якщо для початківця казати, так, то це головне, можливо, може бути, в мене така була ідея, там, щоб 3 роки чи 2, наприклад, він не сплачував податки. Можливо, щоб в нього було там якась допомога, чи грант, чи якісь субсидії для того, щоб він стартанув. Так? Тому що хтось не боїться і робить на свої кошти, хтось все ж таки боїться, якщо говорити про всю Україну. Так? Все ж таки те, що відбувається в Києві, чи Львові, чи Одесі, це різні ситуації, які відбуваються в інших містах чи селищах. Але було б дуже добре, це саме підтримка підприємця, просто почати про нього говорити, ніхто ж не каже. Тільки приїжджають в офіси, рейди чи ще щось. Ніхто ж не каже, не показує на рівні країни, ось наші підприємці, ось вони створюють, ось вони молодці, беріть приклад. Вони являються людьми, які реально самі створюють і не чекають. Це все ж таки дуже багато про ментальність, це дуже багато про психологію. Я, наприклад, казала, що треба в школах робити також просто, можливо, там спецкурс про підприємців, щоб взагалі діти розуміли, хто це і як він працює. Тому що ж діти, насправді вони не тільки про підприємців не знають, вони взагалі не знають, як хто працює, яка професія. Зокрема, цікаво зрозуміти, от ви на ринку вже 5 років, правильно займаєтеся цим. Які є найпопулярніші, можливо, найефективніші ніші і стартапи? Їжа це завжди, кав'ярні, ресторани. Люди розуміють, просто ресторан дуже важко зробити. Я коли поспілкувалася з рестораторами, така ніколи в житті не буду робити ресторан. Це кав'ярні, це, можливо, щось зв'язано, там якісь бари. Друге – це спорт, дуже багато різних проєктів, щось про спорт, про здоров'я. Зараз дуже популярне – це якісь простори. Зараз прям простори, щоб зробити простір, а там буде чи дня народження проводити, чи корпоративи, чи тут для дітей якісь свята. Дуже багато цього. Завжди це, звичайно, одяг. Дівчата люблять одяг. І є небагато, але є саме люди, які хочуть робити продукти. Продукцію в плані скреч-карти, у нас є випускники, які роблять, чи якась продукція, але її не так мало. Але це дуже цікаво, коли саме вже можна поставити бірку Made in Ukraine, це дуже надихає. Коли ти розумієш, що люди створюють саме тут, і вони вже, у нас є реально випускники, які продають там 27 країн світу, відправляють свою продукцію. Є, але вони самі потихеньку роблять, розвиваються так 3-4 роки чи 5 разом з нами, які прийшли до нас, наприклад, 5 років назад. Є хлопець, який мене дуже надихає, наш випускник зі Львова, він «Зимна вода» в нього називається проект, виробництво льоду. Виробництво льоду. Майже зараз у всьому Львові, у всіх барах і ресторанах його лід. Він інший, він такий, в нього прозорий повністю, дуже, дуже гарний, реально, ми були в нього на виробництві. І як він зробив? Він просто продав всі свої, у нього була квартира, машина і відкрив виробництво. Зокрема, так ви говорите, що самі українці починають потихеньку займатися підприємництвом, але якщо, я розумію, що узагальнено, втім, зрозуміти, от яку суму грошей потрібно мати, аби відкрити стартап. Звісно, що також різниця діяльності. Звичайно, залежить від роду діяльності. Але в середньому навіть найпопулярніші. Наприклад, як ви думаєте, скільки грошей, наприклад, я вкладала саме в стартап Ukraine? Як ви думаєте?
Ну, мені важко навіть уявити, якщо чесно. 8 тисяч гривень. Це було 8 тисяч гривень. Але і по курсу, напевно, 8, так? Ну, $1000 це була. Так, по курсу 8. Насправді, я просто головне для підприємця – це навички, наприклад, комунікаційні. Я за рік до відкриття шукала цих підприємців. І потім я казала, розповідала про цю ідею, в мене були такі очі, стартап Ukraine, будь ласка, підтримайте мене. І вони підтримали. Багато підприємців майже рік навчали людей безкоштовно у мене в центрі. І можна почати реально, зараз також про популярні проекти, зараз навчання дуже популярне. Це просто супер ніша, ну вона вже трошки переповнена, але все ж таки є свої ще ніші, де можна відкривати там проекти в навчанні. Тому навчання можна почати взагалі з $1000 навіть зараз, якщо, звичайно, не робити собі одразу офіс. От просто у людей є також трошки предубіждення, так що треба одразу, якщо в тебе бізнес, треба одразу офіс. От, ні, не треба, одразу всім кажу, щоб не витрачали гроші. Якщо казати про кав'ярню, то там, звичайно, більше. Там може кав'ярня бути від $10 тисяч до 50. Ну, то там залежить від квадратури, від всього, але тебе дуже правильно прораховувати. Тому що просто відкрити кав'ярню, дуже багато з них реально збиткові, насправді. Навіть у Києві дуже відомі кав'ярні, вони збиткові. Як зробити так, аби це дійсно було ще більш ефективно? Звісно, що розвиток підприємництва в країні, це безумовно впливає безпосередньо на економіку і її розвиває таким чином, але сам Гройсман, пан Володимир Гройсман заявляє про те, що з малим бізнесом ситуація надто складна, тому що постійно дуже багато і корупції, хабарництва і так далі. Тобто, що потрібно зробити, аби ще більш вдосконалити ось цю галузь і розвивати надалі? Все ж таки це популяризація підприємництва, це можливості, може, в маленьких громадах, селах, містечках робити якісь спецпроекти, для них якісь програми саме там, не знаю, для сільської місцевості. Насправді вони можуть розвивати фермерство, і це також підприємництво. Так, якщо їм треба щось їсти, так, це не супер стартапи, звичайно, так, але насправді можна робити агропроекти, які супер стартапи. В нас же є інновації, які зараз придумують хлопці молоді, наприклад, в агросфері. Я просто не пам'ятаю, як їх звати. Вони нещодавно отримали великі інвестиції. От. І якщо говорити про малий бізнес, що там дуже багато хабарництва, я не знаю, от я зараз дивлюсь, знаєте, проходжу по всім своїм, наприклад, випускникам, їх реально дуже багато, і вони вже по-іншому ведуть бізнес. Просто треба показувати, що можна по-іншому. І це також дуже багато залежить від психології, правда. От якщо робити курси по навчанню взагалі, наприклад, є ж у нас центр зайнятості, переробіть програму з підприємництва. Ну там реально минулий вік, як навчають підприємці. Але реально ти можеш отримати 70 чи 80 тисяч гривень на старт свого проєкту. Це з головою. Відкрити СПД, ці гроші зробити крутий. Зараз дуже важливий маркетинг. Для того, щоб вигравати зараз на ринку, дуже важливо пропрацювати ідеї. Дуже важливо, щоб бізнес вирішував проблеми. Якщо бізнес не вирішує проблему, він реально нікому не потрібен. Треба знайти реально потребу, яку реально ви можете своїм проєктом закрити, чи реальну проблему. От як в мене було 5 років назад. Я захотіла створити свій бізнес, але я не знала, куди піти, не було куди піти навчатися. І я така, цікаво, і почала дивитися на ринок. І на ринку взагалі нічого не було. І зараз ми згадуємо, ми навіть, скажімо так, були першим прикладом, одним із перших взагалі неформальної освіти, де ти можеш прийти і комплексно навчитися не в університеті чи в школі, так, а саме прийти і навчитися. Тому навчання, натхнення та, звичайно, працювати з психологією взагалі і показувати приклади цих підприємців. Пані Ганно, дуже зрозуміло все ви нам пояснили. Дякуємо. На жаль, це все, про що ми встигаємо з вами поговорити. Але я зрозуміла правильно, напевно, ваш меседж, що потрібно долучатися, якщо є ідеї, якщо є бажання, не потрібно боятися, потрібно цим займатися і робити свій внесок у розвиток нашої України, і все в нас вийде. Ми дуже вам вдячні. Дякую, сьогодні була рада бути з вами. Дякуємо. І вже за декілька хвилин повернемося у студію, будемо говорити про кримсько-татарську культуру. Обов'язково дочекайтеся.